почитати новини, переглянути календар церковних свят і навіть помолитися. Все це тепер доступно у смартфоні. Перший мобільний додаток «Моя церква» презентувала Православна церква України. Які ще опції є в застосунку, дізнавалися журналісти відкритого. Дніпрянка Валентина Арланова часто буває у храмі, відвідує служби або ж просто приходить поспілкуватися зі священником. Розпитує про церковні свята, обряди. А нещодавно, каже, жінка відкрила для себе ще одне джерело, звідки черпає інформацію – інтернет. Служба, храм або яке-то запитання у мене виникає, таке як правильно креститися, як правильно молитви проводити, скільки раз. Я задаю такий пошук, і мені висвічується дуже багато сайтів. А ось семінарист Вадим Бондаренко усе, що його цікавить, віднедавна знаходить у мобільному додатку «Моя церква». Його 15 вересня запустила Православна церква України. Хлопець знається, програма проста і зручна в користуванні. Там можна знайти найближчий храм, дізнатися, яке сьогодні релігійне свято, почитати новини або переглянути молитву. Можна подивитися на різні молитви, ранкові, вечірні, не треба з собою брати книгу. Можна просто нажати на відповідний пункт і подивитися молитву до Святого Духа, початок ранкових молитв і так далі. У ПЦУ про мобільний додаток заговорили в 2019 році, але втіленню ідеї в життя завадила пандемія. Цьогоріч програму «Моя церква» таки презентували. У прес-службі кажуть, мають сайт, є сторінка у Фейсбук, а застосунок став ще одним засобом комунікації з прихожанами, насамперед молоддю. Зараз багато і молоді, і людей різного віку є саме в смартфоні, і тому дуже логічно, на нашу думку, що церква займається якісною комунікацією. У 21 столітті спілкування є таким, і ми маємо бути присутні і там. Лазар Комоса, священник Свято-Петропавлівського храму Дніпра, зараз також освоює новий сервіс. Розповідає, серед прихожан багато в кого є мобілки, і люди цікавляться додатком. Запитують, де і як завантажити, що в ньому можна знайти. Каже, на його думку, там багато корисного. Серед найцікавішого – чат зі священником. Це дуже зручно насправді. От, наприклад, в мене щось терміново сталося, я маю їхати аж в храм десь кудись, щось священник казав, а так я раз зайшов і можу там вже запитати, от як мені в тому чи іншому випадку вчинити. Поява мобільного додатку «Моя церква» її зовсім не здивувала, каже релігієзнавиця Тетяна Талько. Це було прогнозовано. На певних етапах розвитку людства церква навіть задавала вектори розвитку цивілізації. Щодо сьогодення, зазначає фахівчиня, то усі конфесії і ПЦУ в тому числі миттєво реагують на зміни у суспільстві і опановують новітні технології. Християнська релігійність в своїй основі несе дуже серйозне уявлення про те, що є таке добро і зло. Вона формує моральне обличчя сучасної епохи, то ми можемо говорити, що цей застосунок, він в цьому плані теж дуже корисний. І отже, церква виконує свою соціальну функцію. Програму «Моя церква» для двох найбільших мобільних платформ запустили тиждень тому. За цей час її завантажили тисячі українців і вже запропонували чимало пропозицій, як вдосконалити застосунок. У прес-службі ПЦУ говорять, деякі з них запровадять вже найближчим часом. Альона Вітрова, Сергій Макаров, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».